Як радісно, як гості в хату, здається, що ясніє світ. Тоді на серці справжнє свято, ну а душі весняний цвіт. А за столом прекрасна мова та спогадів чарівний плин, і в'яжеться до слова слово, і ти у світі не один. То весело, то сумно хлине, то сміхом раптом заіскрить, та серцю мила та хвилина, і це завжди чарівна мить. Щаслива я, як гості в хату, це завжди радість на поріг. Хай буде щастя всім багато, хай світить вогник вам зоріг.